Вже 18-й рік поспіль Острозька академія святкує свій день народження. Щороку академічний парк перетворюється на пасіку з факультетськими вуликами, бджолами та ярмарком. А ректор Ігор Пасічник цілком виправдовує своє прізвище, одягаючи бджолярський костюм. Я щиро сердечно вітаю вас із нашою річницею. 436 років, нашій Альма-Матер. Ви знаєте, що бджола занесена у міжнародну книгу Гіннеса як найпрацьовитіша істота в світі. І це дуже добре, що ви себе асоціюєте саме сьогодні з бджолою. Дуже добре, що ви асоціюєте, працюєте так, як бджоли. І щоб енергія у вас була невтомна, а вулик наш академічний вулик, постійно поповнюється лише робочими бджолами. Ректор та почесні гості академії привітали увесь професорсько-викладацький та студентський склад університету і вручили грамоти та подяки за високі досягнення у навчанні та науці. Голова Рівненської обласної державної адміністрації Василь Берташ також завітав на свято і приєднався до урочистого марафону. Ви знаєте, тут така особлива атмосфера. Ваш заклад має не тільки обличчя, а має і душу. Острозьку академію знають не тільки в Україні, а знають далеко-далеко за її межами. Молебень в честь Дня академії відправляв владика Іларіон, а згодом він виступив із вітальним словом. Хай все те добре, що сьогодні звучало і звучить в цих стінах, Господь благословляє 100 разів більше, і нехай Господь увінчає всі ваші зусилля, труди і благословить у добру дорогу на благо церкви, на благо нашого народу, на благо нашої батьківщини. Хай Бог вас усіх береже. Цьогорічне святкування пов'язане із шануванням української мови «Моя мова жива». Це і флешмоб «436 імен Острозької академії», малозвучно українською та відкритий мікрофон, які вже вкотре підтвердили гасло нашої альма-матер «Сучасна освіта крізь досвід століть». Саме цим вони показали, наскільки в Острозькій академії люблять і шанують рідну мову. Для першокурсників такий перебіг подій – цілковита новинка. Враженнями поділився і Максим. Шалено цікаво. Ми готуємо різні театральні студії, різні сценки. Ми святкували на флешмобі, були на урочистому відкритті. Тобто дуже цікаво, шалено. Всіх такий піднесений настрій, всі дуже гарно святкують. Студентство святкувало День Альма-Матер у справжніх українських традиціях. Танцювали гопака, ходили по натягнутих канатах, проводили аукціон балів від викладачів, співали пісень і частувалися національними стравами. Зібралося дуже багато хороших людей. Це дуже радісна новина те, що всі нарешті вділи вишиванки і дуже подобається сам ярмарок і саме проведення цього свята. Прасто з подеїв та культурно-мистецький центр Острозької академії визначили найкращу бджілку пасіки. Катерина Огльова, Дарина Каричок, Олександр Пахальчук, Острозька академія.